Сьогодні в Миколаєві стартує опалювальний сезон. Таке рішення ухвалили члени виконкому міськради під час свого засідання. У зв'язку із зниженням середньодобової температури до 8 градусів Миколаївська міська рада доручила теплопостачальним компаніям розпочати процес запуску котелень. Нині в обласному центрі цей процес забезпечують три підприємства – «Теплоелектроцентраль», «Миколаївоблтеплоенерго» та «Зорямашпроект». Усього 105 котелень. Комунальники наголошують, постачання тепла у домівки, які знаходяться на централізованому опаленні, відбуватимуться поступово протягом 10 днів. Адже необхідно розпалити котельні, запустити системи, провести циркуляцію, потім підключити будинки. Сьогоднішній старт дає можливість запустити отоплення в цілому по всім об'єктам в місті Миколаєві. Тому на даний момент теплоснабжаючі підприємства отримали відповідні завдання, люди виведені на робочі місця, тому, починаючи з утра 24 числа, почнеться запуск отоплення по всьому місту.